розглядаємо проєкт засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора Хмельницької спеціалізованої середньої загальної освітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Порядок денний. Перше. Про затвердження порядку денного третього засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора Хмельницької спеціалізованої середньої загальної освітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Друге. Проведення третього етапу конкурсного відбору на посаду директора Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступеню номер 1, презентація програми розвитку закладу загальної середньої освіти та надання відповіді на запитання членів комісії. Третє. Визначення переможця конкурсу на посаду директора Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Нагадуємо, що відповідно до протоколу номер 2 засідання конкурсної комісії на посаду директора зручного номер 1, перший та другий етап пройшли Броварська Олена Аркадівна, яка презентує програму розвитку школи номер 1 на 2 роки, і Мелець Світлана Васильівна презентує програму розвитку на 6 років, так як займали керівну посаду. Доповідь до 7 хвилин, далі обговорення, відповіді на запитання членів конкурсної комісії до 10 хвилин. І далі вже таємне голосування визначення переможця на посаду директора ЗОШ номер 1. Шановна комісія, шановна голова комісії, прошу до вашої уваги план перспективного розвитку школи Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступеню номер 1 на 2018-2020 роки. Ну, слоганом до нашої презентації ми обрали такий, можливо, амбіційний вислів: перша школа має бути перша, який мені так прийшов на думку, що коли я подавала документи на цей конкурс. Моє педагогічне кредо як педагога – дитина – це неповторний витвір мистецтва, який можна поповнювати найяскравішими кольорами, любов, увага, терпіння. Боже, вибачте, я звикла, що мені хтось переключав. Це три основні складові успішного виховання. Ну, почну свою презентацію з того, що мета освіти дитини у школі, згідно Конвенції ООН про права дитини, стаття 29, це такі складові, у центрі яких ми розмістили підготовка дитини до свідомого життя у вільному суспільстві. І серед складових – розвиток особистості, талантів, розумових і фізичних здібностей дитини, виховання поваги до прав людини та основних свобод, виховання поваги до батьків дитини, її культури і мови, виховання в дусі розуміння, миру, терпимості, рівноправності, дружби між усіма етнічними групами і виховання поваги до навколишньої природи, середовища. Отже, виховання. Наступна мета освіти забезпечуватиметься шляхом формування ключових компетентностей, необхідних для успішної життєдіяльності. Я тут перераховую компетентності, також згідно Конвенції ООН, вони прийняті всіма державами, і, ну, і Україною, звичайно. І серед них ви можете бачити ті компетенції, якими, в принципі, і керується вже школа. Тільки узагальнюю, що педагогічна ідея полягає цих компетенцій, використання їх, дотримання у тому, що потрібно у всьому орієнтуватися на особистість учня, на його інтереси, всебічний розвиток та індивідуальні здібності.
школа, яку я бачу, це сучасний конкурентоспроможний навчальний заклад, в якому є повага до індивідуальності особистості дитини, опікується фізичним і духовним здоров'ям дитини, надаються якісні прогресивні знання, навчання здійснюється на розвинутій матеріально-технічній та інформаційній базі, високий рівень науково-дослідної творчої діяльності, панує толерантний, доброзичливий і психоемоційний мікроклімат. Для всіх учасників навчально-виховного процесу створено умови для творчості та, що дуже важливо, ситуації життєвого успіху. Серед тих проблем, які я побачила як кандидат на посаду директора обраної мною школи, це низька мотивація педагогів до партнерської науково-дослідної діяльності, низький рівень та результативність учнів у олімпіадах і конкурсах МАН. Я, наприклад, була у секції журналістика кілька років, і учнів з першої школи на МАНі не було на обласному етапі. Недостатній рівень партнерської міжнародної діяльності як для спеціалізованої школи з вивченням іноземних мов. Велика наповнюваність молодших класів, учнів по 38 осіб у перших класах набраних, що є перевищенням учнівського контингенту, недостатня кількість навчальних кабінетів. Ну, ця проблема пов'язана із тим, що необхідне приміщення для молодшої школи окреме, і це буде в нашому стратегічному плані. Далі, недостатнє наповнення фондів бібліотеки школи художньою літературою, недостатність підручників з окремих предметів, гостра потреба фінансування капітального ремонту окремих приміщень, спортивного майданчика у дворі школи, оздоблення двору школи, відсутність огорожі також є проблемою, тому що йде потік людей в парк імені Чекмана, необхідність придбання окремого приміщення для молодшої школи тощо. І недостатня оснащеність кабінетів та спортивної зали сучасними засобами навчання. Тут я ще не прописала, але також відсутність учительської як такої у школі, це теж є гострою проблемою, яку я побачила, що з вами не хочу. Наші дії як директори школи в межах наданих повноважень в перспективний період на цих 2 роки будуть складати такий ряд. Вирішувати питання фінансово-господарської діяльності, здійснювати контроль якості та дотримуватися чіткої звітності щодо проведення капітального і поточного ремонтів окремих приміщень школи. Виділення приміщення для учительської, ремонт та покриття і оздоблення відповідним приладдям спортивного майданчика, оздоблення двору школи. Розробити стратегічний план щодо придбання нового приміщення для молодшої школи та його підготовки до експлуатації вже у 2019-2020 навчальному році. Забезпечувати організацію освітнього процесу та здійснювати контроль за виконанням освітніх програм. Далі, сприяти створенню умов науково-методичного зростання вчителів школи, дотримуватися плану підвищення кваліфікації та проведення методичних об'єднань, тренінгів, науково-методичних семінарів, розглядати та вирішувати питання щодо вдосконалення методичного забезпечення освітнього процесу, сприяти створенню умов для розвитку обдарованих дітей, яких є достатньо у цій школі, створенню нових гуртків, клубів, секцій, налагоджувати, розвивати та підтримувати міжнародні контакти із колегами-освітянами та представниками інших сфер з метою обміну досвідом та поглиблення вивчення іноземних мов. Сприяти та створювати умови для діяльності органів самоврядування школи, розвивати стосунки партнерства з учнівською радою самоврядування та батьківською радою, сприяти здоровому способу життя учнів та працівників школи, підвищенню спортивної та туристичної активності членів колективу та дітей, створити також належні умови для навчання дітей з особливими потребами в інклюзивному середовищі, якщо такі є у школі чи будуть, і здійснювати інші повноваження, передбачені законом та статутом школи. Отже, напрямки реалізації державної політики в цьому контексті моєї діяльності у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» в нашій школі –
це запровадження принципу педагогіки партнерства учень-вчитель-батьки в центрі всього. І складниками є підвищення мотивації вчителя, надання академічної свободи, удосконалення процесу виховання, дотримання принципу дитиноцентризму, дитина має бути в центрі всього, створення сучасного освітнього середовища, удосконалення, розширення матеріальної бази школи. Ну і така структура управлінських взаємозв'язків у роботі з обдарованими дітьми. Ну, я наголошую на цьому тут, ви бачите, поступово, пірамідально, директор, далі заступники директора, психолог, керівники методичних об'єднань, вчителі, класні керівники. Ну і в цю звичайну структуру будуть втягнуті також і батьки, якщо побажають, тому що принцип партнерства має бути реалізований згідно з НУШ, Нової української школи. В цьому також напрямі буде створено така, ну, перспектива клубної гурткової діяльності, яка вже є у школі, я переконана, але також, можливо, її необхідно розширити. Ну, пропонується принаймні такий проект напрямки навчально-виховної роботи з метою розкриття наукових та творчих здібностей учнів, робота з обдарованими дітьми. Це і прес-клуб, клуб молодого журналіста, природничо-науковий, поруч парк, річка, національно-патріотичний, що завжди у нас в контексті розвитку держави, краєзнавчий, міжнародний, я наголошую, тому що цих контактів, на мій погляд, недостатньо, принаймні з тої екскурсії, що мені провели. Далі інформаційно-технологічний – це на часі, культурологічний, спортивно-оздоровчий, художньо-декоративний, туристичний і вокально-хореографічний, ну, як варіанти. Такий спектр. Далі система заохочень обдарованих учнів, на мою думку, вона повинна існувати. Тому що, ну, психологічно можна про це, звичайно, багато говорити, але немає часу, тут обмежений наш час, про те, що от приблизно таким чином я би пропонувала нагороджувати дітей. Не тільки грамотами і подяками, але і подорожами, і врученням премії «Учень року», і все, що ви тут бачите, путівки, мандрівки, путівки в табір, наприклад, відпочинку, або навіть такі колективні подорожі переможців в інші країни, тому що дуже спонукає до того сама концепція школи, вона спеціалізована з вивченням іноземних мов. Ну і також ми би заохочували педагогічних працівників у роботі з обдарованими дітьми також. Тому що такої активності подавати роботи на МАН я не спостерігаю, наприклад, і не лише. Ну і, звичайно, все це пов'язано із тим, що немає фінансової віддачі, якої чекає кожна людина. Ну і тут ви бачите педагоги, знову ж таки, подяки, грамоти, як традиційно, і далі це і навантаження, переваги, і рейтингова оцінка педагогічної діяльності, заохочення екскурсійними путівками також, за кордон, можливо, якщо буде така можливість розповсюдження досвіду про успіхи у ЗМІ, на сайті. Сайт, до речі, теж бажає кращої його обробки. Право учнів на вибір навчальних предметів прописане в Законі України про освіту новому. Я таким чином бачу це, реалізацію цього права, можливо, не в ці 2 роки, а в подальшому. Ну, це вже такий умоглядний, якби, план. Урахування освітніх потреб, нахилів, схильностей учня. Я обираю предмети для вивчення. Далі я складаю програму освітньої діяльності. Я визначаю, яким чином буде реалізовано мою освітню програму. І все це програма саморозвитку. І в цьому школа, звичайно, рішучу роль грає дитини. Так живе вся Європа. Ну, принаймні, вища школа, середня школа спеціалізована, коли студент або учень старших класів обирає собі дисципліни для вивчення. Таким чином, можна сказати, традиційно, ну так, ми бачимо систему виховної роботи, це формування ключових компетентностей, соціально-культурно-дозвільна, здоров'я зберігаюча, полікультурна і система учнівського самоврядування. Голова учнівської ради і голови комісій чи кафедр,
центрів, як в школі. Комісія нацвідродження, дозвілля спорту, навчальна розпоряджа, прес-центр обов'язково, тому що діти люблять висвітлювати події, власні перемоги, навіть просто події. І комісія дисципліни і порядку. Обов'язково соціальний захист учнів у школі. Таким чином ми бачимо впроваджувати цільові регіональні програми захисту дітей-сиріт і дітей з особливими потребами, забезпечити подальший розвиток громадянської позиції, активності, організації здорового способу життя, превентивні заходи з приводу попередження наркоманії, алкоголізму, тютюнопалінню, дитячої безоглядності, бродяжництва, створювати належні умови для інклюзивного навчання і розвивати стосунки партнерства. Вчитель, який постійно розвивається, має бути у школі номер один міста Хмельницького. Це інновації в методичній роботі такі. Мені задача попалася про інститут наставництва. І що дуже я думала, що це якось не звучить, а виявляється, що навіть задача така є для директора. Далі тренінги з інклюзивної компетентності, це дуже важливо і прописано в законі про освіту, про загальну середню освіту. Також семінари з педагогічних та методичних інновацій, де знову ж таки обмін досвідом на рівні міста, області, панорама міжнародних інновацій, педагогічних, методичних, інтерв'ю-клуб, зустрічі з прогресивними людьми, освітянами, прогресивними приблизно таким чином. І далі, як я бачу випускника загальної середньої освіти згідно НУШ, це цілісна, всебічно розвинена особистість. Це фінальний слайд, яка вміє навчатися впродовж життя на виході із школи, тому що те, чому ми маємо навчити дитину, вона повинна навчитися вчитися і вчитися все життя. Особистість здатна до критичного мислення, прописано, патріот з активною позицією та морально-етичними принципами, інноватор, здатний змінювати навколишній світ, здатний розвивати економіку за принципами сталого розвитку, і вміє працювати в команді, спілкуватися в багатокультурному середовищі, цьому сприяє вивчення іноземних мов у цій школі. От таким чином ми повинні, на мою думку, бачити учня, вихованця школи і тому всіляко сприяти. Дякую за увагу. Дякую. В вашій презентації ви звернули увагу на різні методи засоби заохочення педагогів і обдарованих дітей, саме по більш матеріального характеру, і залучення яких коштів ви сприяли? Коштів саме на що? По-перше, в концепції НУШ прописано децентралізація і автономія школи. І згодом, можливо, і створення якихось фондів, залучення спонсорів. І таким чином, я думаю, що завжди можна знайти спонсора, мецената, меценати існують в кожному поколінні, в кожній нації, в кожному місті. Тому потрібно налагоджувати контакти з такими людьми. Крім того, потрібно створювати такі партнерські, знову ж таки, стосунки з музеями, краєзнавчими, художнім музеєм, де можна було би проводити оці такі екскурси-подорожі, знову ж таки. І я думаю, що жоден з батьків, якщо, звичайно, є можливість, не заперечували би на подорож дитини і не заперечували би профінансувати хоча б частково цю подорож, якщо навіть ця дитина перемогла і школа не може 100% оплатити. Ну от якось так. Але спонсорська допомога, думаю, на часі. Має бути меценатство, тому що це цвіт нації, це наше майбутнє, і це ми маємо про це подбати. Розширювати світовідчуття дітей, пізнавати світ за кордоном, Європою. І таким чином вони будуть формуватися успішною особистістю. Дякую. Ще є запитання? Є запитання, дозвольте. В своїй презентації ви говорили про
бюджетних секцій і клубів. Як ви бачите розвиток за рахунок бюджетних коштів, чи це у вигляді платних освітніх послуг? Ну, ви знаєте, чесно, я скажу, що для вчителя, в моєму розумінні, це нормально вести паралельно гурток чи клуб. Це абсолютно нормально, тому що поглиблене вивчення дисципліни – це є зацікавленість вчителя, ну, директора, завуча, з виховної, із методичної роботи, і вчителя в першу чергу. Тому що це його покликання, і він має на меті донести свій предмет, навчити своєї дисципліни таким чином, щоб учень його перевершив. Оце нормальний вчитель. Це не стандарт, звичайно, але це в моєму розумінні справжній педагог. Інша справа, що це час. Я знаю, що існує, наприклад, в цьому ракурсі така проблема. Коли вчитель не хоче вести клуб чи вести гурток, тому що в нього, наприклад, репетиторство. Розумієте? І ну, воно заборонено, але воно існує як держава в державі, знаєте, воно ж не в школі проводиться, а проводиться вдома в учня чи вчителя, всі про це знають. Ну, для чого говорити, що воно заборонено, воно офіційно ж не заборонено. Ніхто ж не приходить на квартиру до вчителя і не перевіряє, що він робить з учнем, чи він просто чай п'є, чи він його навчає англійської мови. Ну, розумієте, звичайно, вчитель зацікавлений в цей час заробити тих 100 гривень. Але я думаю, що директор школи повинен поставити таку умову прогресивної роботи, коли вчитель радо погоджується на клубну діяльність, на гурткову діяльність. І коли буде перемога в МАН з перше місце, друге місце, коли буде перемога в Олімпіаді, звичайно, це потрібно оплачувати. А хіба гуртки не оплачуються? Справа не в тому, певна тарифікація запитання. Певна тарифікація, значить будуть ті гуртки, які є успішними, тому що має бути ефективність і результативність. Якщо результативності немає, є такий момент, коли гурток числиться, вчитель отримує гроші, а насправді дитина не розвивається належним чином. Тому тут буде дуже диференційований підхід. Можна запитання? Перша школа вважається одна з перших рейтингових шкіл міста, і тому я вважаю, там така наповнювалась, тому що батьки хочуть, щоб їхні діти навчались саме в такій найкращій рейтинговій школі. Але з вашої презентації ви сказали, що низька участь в олімпіадах, що не обмінюються досвідами, але я як мама, наскільки знаю, що діти їздять і за кордон, і не один раз, і не і кожний рік, і майже всі діти, ця школа якби доводить до того, що кожна дитина має приймати участь в олімпіадах, і я знаю, що кожного року, в кінці року дають тільки, я забула, як називається диплом з англійської мови, на К, як він називається? Сертифікат дають. Але ваші презентації, ну, я побачила, що на вашу думку, ця школа виходить дуже низька за рівнем і там немає прямо спеціалістів. Ні, ну це ви якось, я би не на цьому наголошувала. Я би наголошувала на тому, що потрібно оздоблювати територію і шукати приміщення для молодшої школи. Я думала, що це домінантна моєї презентації. Скажу вам про міжнародні конкурси. Я патріот України. Я за те, по-перше, за Конституцію України, 10 стаття, у нас державною мовою в Україні є українська мова. Немає їх на МАНі ні з української філології, ні з англійської філології. А МАН – це всеукраїнський конкурс, розумієте? Це тільки те, що я побачила. Я не говорю, що вони взагалі не беруть участь. Але вони не беруть участі в Малій академії наук, де бере участь вся Україна. І це показник. Хоча діти обдаровані, це проблема не в дітях. Проблема в тому, що їх не заохотили вчителів і так далі. Ми з цього приводу мали бесіду, і там є проблема, знову ж таки, в оплачуваності цієї праці. Розумієте? І я не говорю, що вони, в них третє місце по ЗНО в області. Це високий показник. Але ЗНО – це репетиторство. Ну, репетиторство – це воля батьків, я вважаю. Ну, не тільки, але, розумієте, ЗНО – це не показник, це не виявлення наукового потенціалу нації, розумієте? А це наше майбутнє.
Ну, а якщо ви за рік, як ви обіцяли на зустрічі з батьками, що ви за рік вирішите цю проблему молодших класів, а ви її не зможете? Я її не вирішу, тому що я не є володар приміщення, яке би я подарувала школі. То ви хочете сказати, тому... що на другий рік, як знов прийде 100 першокласників, ви будете відмовляти батькам? Ну, 38 осіб, зайдіть в перший клас, де стоять одномісні парти і між ними 20-30 сантиметрів. Ну, я бачу, де має стояти 30 парт, і то це багато, то як а там 38. Цей відбір робити в перший клас? Це не відбір. Це треба було створити 4 клас, на який немає аудиторії, кабінету в школі називається. Ну, але ж діти всі мають. А ви будете сприяти як голова батьківського комітету, звичайно, тому, щоб ми, от, наприклад, лобіювали інтереси серед батьків, я з вами з'ясувала, є міські депутати. Депутати міської ради, перепрошую, щоб вони лобіювали інтереси школи, щоб школі там з балансу міста виділили приміщення, чи яким чином, от, ну, тому що це нагальна проблема. 1000 учнів, там не вистачає приміщення, стандарт порушує навіть. Ну, ви би хотіли, щоб ваша дитина 38-ма в класі сиділа? Ну, десь так, як у мене є молодша, він зараз старшокласник, і я свою дочку ціленаправленно хочу завести в цю школу, я буду, і згодна, щоб вона і 40-ї там була, я вам скажу так. Бо ну, я то хочу... будемо, значить, вирішувати. Я не з тих людей, хто на початку своєї якоїсь мрії вже не вірить у її здійснення. А тут, ну, поки що на рівні мрії, поки що, тому що багато хто говорить, що не вдасться. Я думаю, що Хмельницький зацікавлений в тому, щоб перша школа розширювала свої території. Ще є запитання? Просто хочу додати, що в нас великий потенціал, і в нас було 2 роки, до речі, тому місце на всеукраїнському рівні, друге місце було з англійської мови. У нас сидить учитель історії, який в неї по праву теж були всеукраїнські місця. Так, звичайно, потенціал великий наших вчителів і наших учнів. Напевно, все-таки фінансова от, неможливість сьогодні якось доплачувати педагогам, тому що, наскільки я працюю також як заступником не перший рік уже у цьому закладі і знаю інші заклади, що мають можливість фінансувати наукову діяльність педагогів. Напевно, якщо мають якийсь відсоток педагогів, то вони і стараються більше давати кількість наукової, тої дослідницької роботи і так далі. У нас оцього немає, такого фінансування. Може, можна чи якось, звичайно, в навчальних планах цього не, ми не маємо можливості, бо його немає. Чи ми маємо можливість спросити у місцевої влади, місцевого самоврядування, виділення таких коштів на наукову... Є премію міської ради, наприклад, для педагогів кращих, для кращих дітей. Решта відповідно до чинного законодавства. Ну, ви знаєте, я перепрошую, я скажу, що я ні в якому разі не хотіла принизити, якби школу сказати, що немає результативності. Звичайно, результативність є, є авторитет школи у місті. Мені дуже сподобався колектив, атмосфера. Але потрібно прагнути кращого завжди. Звичайно, це не є якби номер один в перспективному плані, тому що нам потрібно державного освітнього стандарту дотримуватися і здати гарно ЗНО. І я не проти репетиторства навіть, в принципі, якби, як проти цього явища, тому що воно потрібне. Але я хочу сказати про те, що завжди треба прагнути кращого і виявити в дитини науково-творчий, науковий потенціал у віці 10, 12 і 14 років – це дуже добре для особистості дитини. Це не нам потрібно, ці регалії, це дитині потрібно, а дитина у центрі всього. Питання, ми торкнулися наповнюваності класів, всього решта. Який тип закладу ви бачите в майбутньому? Ну, ліцей. Структурними підрозділами? Напевно, так. Я бачу точно відділену молодшу школу, тому що вона там аж... Ну, тобто може бути ліцей, гімназія. І ліцей без початкової школи, тільки другий, третій ступінь? Або може. Перший, другий і третій? Може. Така реформа можлива. Ну, якщо це ж прописана ця реформа. Ну, ви би хотіли, щоб він який був тип закладу? Ну, напевно, ліцей все ж таки. З
Першого по третій ступень чи другий, третій? Першого по третій, як така цілісна структура, тому що це логічно. Дитина йде в перший клас і вона доходить до фінішу в таких, ну, сприятливих умовах. Але знову ж таки, буття визначає свідомість, це закон філософії. Там дуже багато треба трудитися над оздобленням і приміщень, школи, коридори і все таке, щоб це всі ходили із задоволенням величезним. Ще є запитання? На роботу. В школу. Маша, дозволю. Перше, оскільки науковці громади представляють бажання працювати в школі, ви презентували концепцію, ось, на вашу думку, яка філософська концепція покладена в основі вашого бачення, стратегії розвитку цієї школи? Філософська концепція, а можна християнської філософії? Тому що якби в філософії є багатоманітність. Тоді далі дякую. Ну, я скажу з Біблії, як це звучить. Вникай у себе і у вчення, і займайся цим постійно, і так, живучи, ти будеш жити гарно сам і діти твої. Що для вас три кроки науково-методичного зростання? Науково-методичного? Три кроки? Я беру все з вашої презентації для того, щоб було зрозуміло, зокрема, громадськості, які змісти покладаються в бачення розвитку даного закладу. Особисто, особисто зростання дитини чи вчителя, чи для людини? Вас, для вас. Для мене? Вашого. Для мене особисто. Ну, це працювати над собою, любити людей і прагнути удосконалення суспільства. І у вас була така теза академічна свобода педагога. Угу. Що очікувати педагогічному колективу ось саме в цьому напрямку? Що очікувати? Ну, по-перше, це приписано. Академічна доброчесність, академічна свобода. І я би сказала, що я би надала свободу успішному педагогу, наприклад, вчителю-методисту, чи вчителю навіть вищої категорії, там відмінники освіти дуже багато в школі перші є, які розробили свої методичні рекомендації, власні підручники, можливо, працювати за власними підручниками. Я би надала таку свободу. Не дотримуватися оцього міністерського підручника, яким, до речі, батьки не задоволені, і там є якийсь дисбаланс у поглядах. Отаку свободу я би надавала. Тому що якщо діти дають високий результат ЗНО, значить ця методика вивчення там іноземної мови чи іншої мови, вона дієва, вона прогресивна і вона має право на життя і на академічне життя в школі, на уроках. І ще питання, що, на вашу думку, дезорганізує діяльність директора і мотивує педагогів від ефективного управління директора? Одночасно? Дезорганізує? Ні, не одночасно. Це це два питання. Бо я якось так антитеза в питанні. Дезорганізує діяльність директора? Ну, можливо, так. Я думаю, що це тоді, коли влада не підтримує директора. Коли міська влада і департамент освіти не підтримує, не відповідає на запити, прохання належним чином, не підтримує в якихось таких от рухах, от як от зараз у нас буде рух з приміщенням, наприклад. Бо мене вже так там просто закрутили, що, напевно, потрібно от робити якісь кроки у цьому. То вам влада запропонувала саме йти на конкурс першу школу для того, щоб змінити конструкцію, можливо, модернізацію школи? Ні. Це я от з головою ради педколективу з'ясувала, що, виявляється, є таке приміщення, яке влада мені нічого не пропонувала, я просто побачила оголошення, і я обрала першу школу, як, на мою думку, найкращу серед тих шкіл, які пропонувалися на конкурс. От такі маю амбіції. Друга складова. Що мотивує педагогів? Як ви собі бачите перші два кроки в посаді адміністратора? Ну, не всі погоджуються на посаду адміністратора. Далеко не всі педагоги.
А що мотивує? Бажання змінити світ на краще. І останнє питання від громадськості. Чи ви є кумою мера? Ну, ми познайомилися з Олександром. Можна не відповідати? Ну, я скажу. Ми познайомилися з Олександром Сергійовичем. Ми сиділи.